Але в шокі, що я перший раз побачила таке місце, в якому є хазяїн, який любить свою роботу. І в якому здоровий, моральний атмосфера в колективі. В якому робиться щось постійно, планомірно, звичайно, за один день. Я не знаю, це державний об'єкт. Він повинен залишатися державним, тому що такі стратегічні об'єкти не можуть бути якби, тільки в руках інвестора. Але дивлячись на те, що відбувалося у нас в Україні 25 років, і дивлячись, що зроблено в інших об'єктах, я розумію, що не може державний об'єкт бути таке. Ніколи держава так не піклувалася про людей, щоб зробити таке місце роботи. Тому, не дивлячись на те, що я отримую на ОПЗ так само там всякі документи, да, інші документи від інших осіб, які там говорять, що тут не все так добре, не все чесно, то я вам скажу, якби у нас вся влада так крала, то хай би вона крала 200 років, якби вона отак робила. Я в культурному шокі. У мене таке враження, ніби в оперному театрі побували в Одесі. Дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні приїхали не на власному автомобілі. Як ви пересуваєтесь? Це автомобіль. У нас теж Шкода, власне, ми з моєї сестри, тільки Октавія Фабія. А це Октавія, це партійний автомобіль. Скажіть, будь ласка, які плани були у вас? Ви приїхали на Одеський припортовий завод. Які були плани? Ну, плани подивитися, порівняти матеріали, які до мене надійшли, скарги там, да, порівняти з реальністю. Тобто у вас вже була якась інформація, ну, більш негативна, так, ніж позитивна. А скажіть, будь ласка, ви про місто Южний знаєте щось? Ні, не знаю. Про саме місто. Крім того, що воно є в зоні небезпечній, бо стоїть завод, але мені здається, що тут безпеки більше. Якщо в нас не будуть літати і падати бомби, то в нас все безпечно. Правильно, на цьому заводі так точно. Добре, ви знаєте про те, що жителі міста Южного неоднократно вас підтримували, коли ви голодували? А, ну це знаю, і мені передавали так само, да, передавали. Я маю на увазі, що я ніколи не була в Южному, якщо ви запитали, що я про нього знаю, то, на жаль, нічого. Але взагалі я отримувала. І від саме заводу отримувала теж, що мені показував, привозили, і адвокати мої передавали. Тобто, да, знаю, і дуже дякую за підтримку. А наш лист ви читали? Бачили його? Думаю, що читала, дівчата. Дав багато його. Я не можу просто всі згадати. Він був найвеличніший, такий був лиш, шпальти такі, рулон прямо такий був великий. Це був з Южного. Це от було звідси. Ми ще робили, коли перше голодували, ще робили відео. Я забороняли моєму адвокату його розвертати, він все одно розвернув його. Так, це було від Южного. Ми були дуже щасливі, коли побачили його. А ви хочете приїхати до Южного? Сьогодні, наприклад, зможете? Ви знаєте, так, щоб просто поспілкуватися з людьми, на жаль, не зможу. У мене ще є проблемні моменти. Тобто, я вже коли-небудь почну їздити так, щоб просто відпочивати з людьми, поговорити не тільки про проблеми. Але зараз в мене, на жаль, за складний графік, я далі є так само в ті місця, де були звернення людей саме стосовно якихось проблем. Слава Богу, якщо у вас все добре, то хай до вас менше їздять депутати і всякі високі чини, бо коли вони приїжджають, то все тільки гірше стає. Тому стараюся не нашкодити більше. На екскурсію просто не приїдете, так? Напевно, на жаль, зараз там є соціальна сфера Одеського припортового заводу, і хотілося б, щоб ви побачили повну картину. Вона вас дивує. Сказали, бо у нас дуже потужна спортивна теж галузь в місті розвивається завдяки ОПЗ. Тобто ми хотіли б, щоб ви це побачили, щоб ви переконалися в тому, як насправді все ж таки виглядає ОПЗ. Давайте поїдемо. У нас море. Скільки звідси? Дуже-дуже швидко тут доїхати. Та не менше, мені здається. На нормальному авто. Доїхати. А потім ви мене зупините, почнете водити екскурсії, показувати все. Ну, і година. Це буде години на три. Ні. Тільки спортивна, ну, ми за годину. Година, у нас це швидко. Маленьке місто. Котра година? Три години дня, так? Ну, зараз ми зайдемо ще до директора. Так. Давайте, давайте, погоджуємося. Ми вас там будемо зустрічати. Так, ми вас чекаємо.